Вітаю вас на каналі «Світ казок». Дві ялинки. У будинку лікаря Стрілкова завжди було на Різдво дві ялинки. Одна називалася «Велика ялинка». Її готували в перший день свята для дітей Маші і Васі і запрошували їхніх маленьких друзів і знайомих. На другий день Маша з братиком самі готували ялинку для дітей двірника, куховарки, молочниці, водовоза. Кликали також дітей бідних хворих, яких лікував їхній батько. Ця ялинка називалася «Малою». Приготування до цієї малої ялинки розпочиналося задовго до Різдва. Маша, яка вже досить добре шила, перешивала і лагодила своє і братове вбрання, яке було поношене або з якого вони вже виросли. Підрублювала маленькі хустки. Вася ж лагодив старі іграшки, підклеював старі книжки і картинки, робив нові коробочки. У перший день свята, коли мама з няною після обідні почали прикрашати велику ялинку, Маша попросила дозволити їй піти в кухню і приготувати самій щонебудь смачне для своїх гостей. «Дивися, Машо, не забрудни тільки свою сукню», – сказала мама, – «або ліпше одягни стареньку». «Я краще одягну великий фартух, мамо, і буду обережною, а старі сукенки всі вже підготовлені для малої ялинки». Маша пішла в кухню, підв'язала великий фартух і за допомогою куховарки Явдохи зварила шоколад, який сама натерла на тертушці, потім приготувала тісто для бісквітів. Не вистачало ще трохи цукру, і Маша побігла за ним до покоїв. Проходячи повз залу, вона почула, що старенька няня щось бурчить. «Он він де? Та як він сюди заповз? Ніяк не зловиш!» «Що там таке?» – запитала Маша. «Хто куди заповз?» «Та ось на ялинці тарган чи прусак. Мабуть, забрався, коли вона обігрівалася в кухні. Постережи, щоб він не втік, а я принесу щітку і його вимету». Маша підійшла і подивилася. «Оближ його, няню, будь ласка, це не тарган і не прусак, а жук-скрипун з великими вусами. Знаєш, яких улітку в лісі багато було?» «Усе одно треба викинути», – і далі бурчала няня. «А то легко сказати, ялинка так гарно вбрана, і раптом по ній якась погань повзатиме». «Ні, ні, няню Люба», – майже зі слізьми закричала Маша. «Оближ, будь ласка, оближ. Мамо, скажи няні, щоб дала йому спокій. Він такий хороший, і в нас буде справжнісіньке літо. На дворі сніг, а в нас зелене дерево, і живий жучок на ньому повзає». Вирішили таки залишити жука-скрипуна. Маша заспокоїлася, узяла цукру і пішла знову в кухню продовжувати своє куховарство. Увечері почали збиратися гості. Найпершими прийшли Соня і Ліза, Машині двоюрідні сестри. Поки ялинку ще не запалювали, Маша запросила їх до своєї кімнати. Постелила на велике крісло чисту серветку, поставила чайний сервіз і почала пригощати своїх гостей шоколадом із пиріжками і бісквітами власного приготування. Прийшла й маленька киця Білоніжка, щоб скуштувати Машиних пиріжків. Коли ялинку запалили, всіх покликали до зали. Там танцювали, бавилися в піжмурки і фанти, в кільце і мотузочок. Вечір минув непомітно і дуже весело. Коли всі гості роз'їхалися, Маша ще не хотіла спати і попросила дозволити їй залишитися в залі, щоб почати приготування до малої ялинки ще з вечора. «Тільки недовго залишайся», – сказала мама, – «і дивися, не засни, а то ти, мабуть, сьогодні втомилася». Залишившись сама, Маша взяла шнурки, стрічок і ножиці, принесла підготовлені речі і почала прикрашати свою маленьку ялинку. Коли один бік був уже майже готовий, Маша оглянула його, побачила, що все добре.
Вона хотіла і далі прикрашати ялинку, але було вже пізно, і їй хотілося спати. Зіпершись ліктем на стіл, вона задумалася, продовжувати її прикрашати чи відкласти до завтра. Водночас вона згадала про жука-скрипуна. Де ж він, біднесенький? Мабуть, забився кудись у куточок, злякавшись галасу і світла. І згадалися їй ці жуки-скрипуни влітку в гаю, коли вона з братом і няною ходила по гриби і ягоди. Як добре і весело було в гаю, де багато таких самих ялиночок, як та, що стоїть перед нею. Багато квітів і птахів, і комашок. Чи скоро знову прийде літо? – думала вона. Раптом вона почула, як хтось тихенько кличе її. «Машу! Машу!» Вона озирнулася. Нікого в кімнаті не було. Але той самий тихий тоненький голосок і далі кликав її. Маша підвела голову і побачила на крайній гілці ялинки жука-скрипуна, який поводив вусами і ласкаво кивав їй своєю голівкою. «Машо!» – говорив жук-скрипун. «Ти добра дівчинка, ти не дала мене викинути. Але мені не можна тут залишатися. Підемо зі мною в гай, я влаштую для тебе свято». «Хіба ж можна?» – сказала Маша. «Уночі і такий мороз іти до лісу. Ми й дороги не знайдемо. Я ще могла б одягти мою теплу шубку, а ти замерзнеш». «Не хвилюйся», – відповів жук. «У нас буде і тепло, і світло. Тільки ходімо швидше, аби встигнути вчасно повернутися додому». Маша згодилась, і вони пішли. Дорогою жук їй розповідав про своє життя-буття, і вона не помітила, як вони прийшли. Здається, неначе щойно вийшла з дому, а ось уже й гай. І дивна річ, у гаю зовсім не було снігу, а зеленіла трава. І хоч Маша вийшла в самій сукенці, проте їй зовсім не було холодно. Тільки трава була трохи мокрою, неначе від роси. Жук ішов попереду, обмацував своїми вусиками де сухіше і показував їй дорогу. Нарешті вони прийшли на чудову галявинку. Довкола росли молоді ялиночки, а внизу зеленіли трава і мох. Жук зупинився. «Ось тут наш дім», – сказав він. «Нагнися трішки і війдемо. Мабуть, гості вже чекають на нас». Маша нагнулась і побачила, що під великим лісом був іще маленький лісочок з крихітних ялиночок, билиночок, моху, трави і квітів. Над ним височіли кущики суниці, де-не-де стояли різнобарвні гриби. «Як?» – здивувалася Маша. «У вас уже і ягоди, і гриби достигли?» «Це приготовлено для наших друзів, босоногих дітлахів. Тільки-но зійде сонце, вони прибіжать сюди юрбою, і так їм буде тут весело!» Жук-скрипун подав їй лапку, і Маша під руку з ним пішла далі по лісочку з моху і травинок. Нарешті вони підійшли до арки з двох ялинових шишок. За нею виднілися цілі кущі квітів, дикого маку, дзвоників, конвалій, незабуток. І в траві, і в квітах світилося безліч зеленуватих вогників, і було чути шелест і тріскотіння, свист і дзищання. Маша зупинилася зачудована. «Сайдімо», – сказав жук-скрипун, – «це наша танцювальна зала. Музиканти всі вже зібралися, світлячки запалили свої ліхтарики. Мабуть, бал уже розпочався». Вони увійшли. Справді, бал уже був у повному розпалі. Коники терликали на своїх скрипочках, мухи і бджілки дзищали, жуки і сонечка співали, метелики літали, і все це юрмилося, кружляло, пурхало навколо квітів і співало на всі голоси. «Будем і ми танцювати», – сказав жук-скрипун і подав Маші свої передні лапки. «Я тебе познайомлю з нашими гостями». Але Маші не треба було знайомитися з ними. Вона всіх їх давно знала і любила. Вона закружляла разом з ними, вилазила на квіти, вдихала їх аромат, пила крапельки солодкої роси. «Як у вас добре і весело!» –
сказала Маша, втомившись від танців і сівши відпочити на листок конвалії. «Залишайся жити з нами», – просив їжок-скрипун. «Ти така добра і хороша, ми тебе так полюбили, залишайся, ти будеш нам за царицю». Промовляючи це, жук став перед нею навколішки. «Ні», – відповіла Маша, – «я не можу залишитись у вас. Мені треба поспішати додому, подбати про ваших друзів, босоногих дітлахів. У мене ще ялинка для них не готова. Проведи мене швидше. Коли ми переїдемо влітку в село, я часто приходитиму до вас». «Провести тебе я не можу», – сказав жук-скрипун. «Я знаю дорогу тільки до лісу. А як добратися до вас у місто, я не знаю. Залишайся краще в нас». «Не можу, не можу», – сказала Маша. «Прощавай!» І вона швидко побігла з гаю. «Машо! Машо!» – чувся їй неначе вдалині чийсь знайомий голос. «Машо, прокинься!» Вона прокинулася. Над нею стояла мама і будила її. «А де жук-скрипун?» – запитала вона, протираючи очі. «Жука знайдемо завтра», – сказала мама. «А зараз ходину швидше спати». Прокинувшись наступного дня, Маша разом із братиком взялася особливо старанно прикрашати ялинку. І коли увечері зібралися її маленькі гості, Маша старалася, щоб їм було так само весело, як було весело їй у гостях у жука-скрипуна. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, підписуйтесь на канал «Світ казок», натискайте на дзвіночок і до зустрічі!